Let's get this mission started. Don't expect me to be a pushover. I don't want it. До битвы! Саме вас я і шукав. Кажи, де решта енергії ядра Аркани? А? Про що ти? Хіба не ти забрав усі ядра? Що це значить? Невже земне ядро було неповним? Ходять люди! Гарна спроба. Ну, бувай. А? Голден Дрэгон! Ну ні, так ми його не переможемо. То як діяти? Атакуємо разом. Спрямуємо всі сили. Ігор і Петер, в атаку! Ви не зможете. Пентер дуже швидкий і вправний. Він зможе відвернути його увагу. Звіриний удар! Після цього Лайтнінг Ріно зробить вигляд, що ми хочемо напасти на Авадона в лоб. Дурні. Але насправді удар буде. Вперед! Звіриний удар! Звіриний удар! Упорайтесь зі мною! Тепер ми! Скрічер удар! Вперед!
Вулкан і Флінт практично без сил. Водо і Рая захищали нас весь час. Боюсь, вони теж не сильні. Віддай ядро аркани! І не мрій! Хай де лишилась енергія, тобі не дамо! Ритмо, Лот,